Шановне панство, спішу поділитися з вами приємною новиною. Нам в руки нарешті потрапила посилка. З живучим мудрофоном Geotel A1. За характеристиками це неймовірно бюджетне рішення. Для тих, кому телефон потрібен для того, щоб дзвонити, або ж для того, щоб відбуватися від злочинців в темних провулках. Серцем виступає Mediatek MT6580M, оперативної пам'яті 1 ГБ, 8 гектарів постійної, з яких після вімкнення залишається лише близько 500 МБ та 5 гектарів відповідно. Благо, останній можна розширити завдяки наявності слота для карт пам'яті microSD до 32 ГБ. Камер 2 на 8 та 2 мегапікселі. І про них хочеться сказати лише, ну, вони є і слава Богу. Натомість, живучість цього смартфона також проявляється у ємній батареї на 3400 мАч, що з урахуванням Quad HD роздільної здатності 4.5-дюймового екрану складе десь 2 або навіть 3 дні посереднього використання. Ще однією приємною плюшкою, про яку важко не згадати, стане те, що смартфон прямо з коробки працює під управлінням 7-го Андрійка. Ось подивіться. Ну що, ваші свіжо анонсовані Meizu, Xiaomi нервово смають у сторінці? Мій також. Але це все лише прелюдія перед основним блюдом, перевіркою його на захищеність. Річ у тім, що у всіх пінгвінят в один момент забрало креативу. І ми вирішили запитати у вас, наші любі глядачі і читачі. Ми просимо вас допомогти нам і залишити в коментарях під цим відео і на сайті пропозиції щодо того, як перевірити цей телефон на живучість. Попереджаємо, що запропоновані варіанти мають бути здійсненими. Адже по завершенню знущання, тобто тестування, ми відправимо автору коментаря, чи варіант ми застосуємо в наступному відео, подарунок у вигляді цього смартфона, що, сподіваємось, виживе. Ага, зацінили, як ми ось поставили скрутне становище. З одного боку, хочеться запропонувати щось дійсно скажене, а з іншого, ну, це можуть не повторити, або під час відпробувань телефон просто загнеться. Ну що ж, хай вам щастить.